Привіт, малятка! Сьогодні пропоную поговорити про те, як різниця між цією і цією картинкою впливає на вашу майбутню професію, на вашу майбутню роботу і зарплатню в візуальній комунікації. Ні, сьогодні я вам не буду розповідати, яка конкретна різниця. Я тільки вам скажу, що якість цих робіт абсолютно різна, так само, як і ціна на подібні роботи. І оскільки існує міф, що в творчій галузі вартість робіт і послуг формується навмання, хоча це абсолютно неправда, але цей міф є, я переходжу в іншу галузь. Ви знаєте, що існує ринок наручних годинників. Я в ньому не розбираюся від слова зовсім. Для мене існує два типи годинників – красивий і некрасивий. А мій чоловік знається на них дуже класно. Він знає історію брендів, він знає історію створення певних механізмів, процес створення механізмів, матеріали, як це корелюється все з дизайном і різницю в вартості годинників. Тобто він знає різницю між годинником, який коштує 4 тисячі доларів і 40 тисяч доларів. А для мене, наприклад, це може бути два однаково некрасиві, неприкольні годинники. На практиці мій годинник, який обирала я, і який, як сказав мій чоловік, не вартує своїх грошей, зараз не працює, він лежить без батареї, потребує її заміни, потребує заміни скори ременю. І, скоріше за все, я ніколи його не продам не тільки дорожче, а і за ті гроші, що він коштував новий. Мій же чоловік носить певний час свій годинник, потім продає його дорожче, ніж він купував. Тобто, якби зараз я вирішила зробити свій бізнес або свою кар'єру в цій галузі і не розібралася б в ній, а тільки керувалася б тим, що я вважаю класним, а що я вважаю не класним, то я би просто прогоріла. Так само, як і ви ризикуєте прогоріти, якщо ви не знаєте своєї майбутньої професійної галузі. Необхідними знаннями в галузі вас має забезпечити історія мистецтва, теорія мистецтва, тобто знання теорії композиції, теорії кольору, знання і розуміння форми, а також розуміння ринку на сьогоднішній день. Тобто ви маєте розібратися в ринку, як він працює саме сьогодні, що продається, що купується, що цінується і так далі. Ну а вас, хто додивився це відео до кінця, я запрошую до себе на навчання в невеличку групу «Академічна база 3 місяці». Знайте, що академічна база – це є база для будь-якої професії в галузі візуальної комунікації. Від татуювальника до мураліста для вас ці знання не тільки актуальні, а і класний, твердий фундамент для майбутнього професійного розвитку.